За двома зайцями у Хмельницькому хочуть поставити не просто комедію в її класичному прочитанні, а й класичну тему на сучасний лад. І тому, власне, тут цілий комплекс того, що справжня драматургія хороша, іскрометні, просто колосально виписані роботи акторські, я маю на увазі ролі. Вистава непроста, кажуть виконавці. Окрім акторського складу, буде задіяний оркестр театру і танцюристи. Робота складна в якійсь мірі, дуже складна, яка потребує особливо до головних персонажів дуже багато затрат і фізичних, і емоційних. І тому ми ризикнули. Психологічно непростий образ, тому що за двома зайцями вже в самій назві говориться про те, що він роздвоюється, він хоче і там встигнути, а врешті-решт виходить, що біля розбитого корита залишається. Опа! Я тут, моя колотнеточка! Це вже шоста оновлена постановка «За двома зайцями» лише на хмельницькій сцені. Попри загальновідомий сюжет і вічні колізії, розкриті у творі п'єса завжди має успіх. Тут, як на мене, немає другорядної ролі. За цих 3 роки я особисто маю таке велику втіху від того, що я бачу, як виростають молоді актори. А це дуже важливо, бо це завтрашній день театру. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.